А зараз з нами на зв'язку Оксана Савчук, членкиня Комітету Верховної Ради з питань транспорту та інфраструктури. Пані Оксана, вас вітаємо. І найголовніше питання цього тижня. У вівторок, тобто завтра, Сенат має винести на голосування пакет допомоги Україні. Тобто, які ви вважаєте фактори будуть вирішальними? Тому що Леся Забуранна сказала, що тут з цим точно не буде проблем з голосуванням. Субота для нас був такий критично важливий день, про який ми всі переживали за результати. Ви теж впевнено дивитися в завтрашній день? Тут якраз можна запитати так. Ну, ви знаєте, звичайно, що ми впевнені будемо тільки тоді, коли все проголосується, і ми будемо очікувати якнайшвидше. До речі, сьогодні зранку дзвонив до мене один комбат з фронту і питався, каже, коли ми зможемо на фронті мати цю зброю, бо нам вона просто вкрай критично необхідна. Тому ми, звичайно, що переконані в тому, що вівторок мало би бути все добре. Багато різних представників з України довший час робили все можливе для того, щоб ця подія відбулася. І з багатьма конгресменами і сенаторами розмовляли. І ви знаєте, що в Сенаті в нас не було таких проблем, як у Конгресі. І все ж таки ми схиляємося до того, що рішення буде позитивне, і ми отримаємо 68 мільярдів доларів. Звичайно, що ми повинні й далі продовжувати говорити про те, що левова частка цих коштів – це є теж вкладання в підтримку економіки і Сполучених Штатів, адже ці кошти – це зброя. Сполучені Штати її купляють у себе і передають Україні. І це теж дуже важливо, щоб платники податків Америки це розуміли. Але ми вдячні нашим союзникам, очікуємо, що ця допомога буде продовжуватися і навіть з тих невеличких країн, які сьогодні відчувають небезпеку від сусідки-агресора. Але зрештою дійсно велика робота зроблена і ще не варто розслаблятися, доки вже не буде самого рішення. Так, от ми чекаємо рішення. Нагадаємо, що має проголосувати Сенат, далі підпис президента Джо Байдена, але і там сказали в обох інституціях, що це буде дуже швидко. Пані Оксано, як ви ставитеся до того, що фінансову підтримку нам надаватимуть в кредит? Чи відомі вам відсотки? І наскільки великі шанси, що дійсно восени цього року і, наскільки я правильно пам'ятаю, весна наступного, нам можуть пробачити спочатку першу частину, а потім другу цього боргу? Ну, дивіться, я би хотіла, щоб, власне, з цього питання, як це все буде відбуватися, все ж таки офіційну позицію нам доніс цього тижня, коли в нас буде година запитань до уряду, прем'єр-міністр або міністр закордонних справ, тому що нам теж, як депутатам, хочеться знати дійсно офіційні дані від наших офіційних посадовців. Mm-hmm. Бо дійсно багато чого пишеться, ми можемо багато коментувати. Ви бачите, що сьогодні, чому в нас ситуація з цим кредитом і взагалі перевернулася історія про те, що спочатку нам мали допомагати, а тепер це кредитування. Тому що, на жаль, велика кампанія передвиборча, яка сьогодні в Сполучених Штатах, досить гострою, вона теж показує проблеми в цій країні в час виборів. І, на жаль, Україна є елементом цієї виборчої кампанії. Але, на жаль, через війну ми готові приймати будь-яку допомогу, хоча я особисто вважаю, що ця допомога, в першу чергу, як я вже сказала, це не тільки так, як собі хтось уявив, взяли ці кошти і передали Україні.